Сучасні лікарняні меблі, спеціальні ліжка, шафи, стерилізатори, матраци від пролежнів та інше медичне обладнання. Усе це гуманітарний вантаж, який 1 жовтня передали 8 лікувальним закладам Житомирщини. Це устаткування привіз до Житомира та передав фонд родини Розенблат. Зібрали ж його українці, які нині проживають за кордоном. За словами нардепа Борислава Розенблата, засновника фонду родини Розенблат, до збору гуманітарної допомоги долучились німецькі благодійники, і цей вантаж поїде одразу у 8 лікувальних закладів області. Дякую, перш за все, людям, які все-таки небайдужі до долі України. Це наші все-таки громадяни, вони хоч і багато років виїхали з України, але все ж таки серцем, душою вони з нами. Дуже багато сьогодні є часу витрачаємо на те, щоб розмитнити цей груз. Дуже багато треба зробити бумаг, паперів різноманітних і санвідінстанції, і всього іншого. Тобто це викликає дуже багато зусиль, але ще повторюю, коли ти все-таки хочеш зробити добру справу, як кажуть, мета є, не бачить перешкод. Тому для нас це важливо і ми йдемо вперед. Медики, які приймали гуманітарний вантаж, кажуть, подібне обладнання та спеціальні ліжка значно поліпшать матеріальну базу медичних установ. В зв'язку з тим, що государство дійсно не спроможне забезпечити новим обладнанням і новою і апаратурою, і мебіллю, і тими ж кроватями, і всякими підсобними тумбочками і так далі, то вот эта помощь, это вы же бачите, на сегодняшний день это пришло не что-то старое, это действительно пришло очень в хорошем состоянии БУшка, которая будет допоміжна в госпитале для работы как медперсонала, так и в частности кровати, матраса и так дальше для пациентов. Мне бы хотелось бы еще очень отметить, что благодаря фонду Борислава Розенблата і лично Бориславу Розенблату, ця допомога, по крайній мірі, госпіталю, являється системною. Хочу відзначити, що ми тут вже не перший раз, що родина допомагає нашій лікарні постійно, всі наші заявки виконуються. І що цікаво, що вже мої працівники, водії і наша машина грузова знає дорогу сюди вже як до себе додому. Значить, це не одноразова акція, все відбувається постійно. Якщо ви бачите, звернули увагу, це все корисне і потрібне, і воно майже, воно тяжко назвати вживаним. Це нормальні всі прилади і мебель для наших хворих. За словами благодійників, вони продовжать роботу над збором гуманітарної допомоги за кордоном.